Ольга Пивоварова, тренерка з йоги. Займається цим спортом 8 років, викладає 4. Пройшла усі 4 рівні навчання підготовки інструкторів по методиці адхо-йога. Відкрила свою йога-студію в Миколаєві, де проводить групові та індивідуальні заняття. Доброго ранку. Доброго утра. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні ви нам пропонуєте позайматися йогою, тому що багато зараз говорять про цей вид спорту, і взагалі він в тренді. Майже всі зірки викладають світлини у себе на сторінці, де вони там в якихось асанах стоять, так прокидаються так зранку. Отже, що нам краще сьогодні зробити зранку, які вправи? Ну, я вам пропоную комплекс, який зарядит вас энергией и заставит пробудить ваше тело. Давайте попробуем. Давайте спробуем. Ну, сначала нам надо сесть в удобное положение. Ножки можно поставить в кресло. Сегодня мне это позволяет. Спинка ровная, макушечкой тянемся вверх. Ручками вытягиваемся наверх, потянулись, вдох. С выдохом ручки назад в стороны, выдох. Еще один раз, вдох. Выдох. І ще один раз. Вдох. А мені подобається. З видихом ручки вниз. Ага. Намасте. О, це ж моя улюблена просто поза. Я завжди так сиджу. Да, несколько секунд можна прикрити очі і буквально настроїтися чуть-чуть на заняття. Угу. Подышати, вирівняти дихання, зробити дихання спокійним, рівним і естественним. Повний вдох і повний видих. Так, здається, я вже налаштувалася. Головне не заснути в такому положенні, так? Хорошо. И сейчас мы приподнимаемся и приступаем к комплексу, который... Ну, а я залишаюся в своєму положенні сьогодні, так. Тому пропоную вам починати комплекс, отже, і наші глядачі зараз дивіться обов'язково і повторюйте. Отже, перше ми встаємо, так? Да. Нам потрібно піднятися з рівною спинкою, підкрутити таз, для того, щоб не було напряження в поясничці. Ручками потянулись вверх, зробили прогиб на вдохі. На видохі ушли вниз в складочку. Можно присогнуть чуть-чуть колени и положить живот на бедра. С этого положения уводим правую ножку назад, остаемся в положении выпада. Вытягиваем спинку, сзади ножка ровная в колени. Опускаем ножку вниз, вытягиваемся ручками наверх, уходим в прогиб и уводим назад ручки. Разрабатываем чуть-чуть плечи. Выдох, еще один раз вдох и с выдохом ручки вниз, назад. Подняли ножку с колена на вдохе, на выдохе ушли в положение планки. С этого положения мы уходим в позу собаку мордой вниз, отталкиваемся хорошо ручками от пола, вытягиваем спину, растягиваем всю заднюю поверхность ног. Дальше мы переходим аштанга намаскар асана. С этого положения нам надо уйти вниз грудным отделом и потом вытянуться в собаку мордой. Треба так триматися, це щоб облегчений варіант, можна зробити це положення вот з колена. Тобто ви із собаки мордой вниз, опускаєтесь вниз на колені і притягуєте грудь в бік. Так, для тих, хто тільки починає займатися йогою, ви бачите, що можна все ж знайти альтернативу, якось займатися і з чогось починати, і потім, я думаю, якщо будете кожного дня виконувати ці асани, то воно вам допоможе. Да. Знову вернутися в собаку мордой вниз. Шагнуть правой ножкой на вдохе, вытянуться, на выдохе потянуть снова левую ножку, выровнять спинку, сделать вдох, на выдохе уйти в глубокую складочку. Здесь тоже, если растяжка не позволяет, вы можете спокойно пригибать колени. И то можно себе это дозволять, так? Да, и ложить живот на бедра для того, чтобы хорошо вытягивалась у нас спина. И снова на вдохе мы поднимаемся наверх, уходим в легкий прогиб. И назад. Точно так же мы делаем на вторую ножку. Вытягиваемся наверх, вдох. Выдох, вниз наклон. Назад, левая ножка, вдох. Потянулись, с выдохом колено вниз. Поднялись ручки вверх, вдох. Выдох. Наверх, вдох. Выдох. Еще один раз вдох. Так, я буду просто робити вдох, хотя бы на месте. Ручки вниз. Подняли так. Ножки с колена, вдох. Выдох, шагнули в планку. Вдох, собака мордой вниз. Выдох. Тут головне тримати добре так спину, щоб нічого не нашкодити собі. Собака мордой вверх. Снова оттолкнулись, ушли в собаку мордой вниз. Здесь очень важно вытягивать спинку, ручками отталкиваться от пола.
и растягивать всю заднюю поверхность ног. То есть пяточки мы притягиваем к полу, а седалищные косточки разворачиваем вверх. И хорошенько здесь тянемся. На вдохе левая ножка вперед. На выдохе пошла. Снова спинка ровная, вдох. На выдохе вниз. И снова поднялись на вдохе. Видох. Так, дякую. Я думаю, наші глядачі запам'ятали, тепер знають, як виконати і за допомогою якого комплексу ви прокинетесь швидше зранку. До того ж, я думаю, інколи дуже важко в останні робочі дні, а от із таким комплексом, я думаю, точно. Я, наприклад, от сиділа, поки ви показували, весь комплекс сиділа з рівною спиною. Не знаю чому, але мені саме хотілося сидіти з рівною спиною і навіть трошки не зігнутися. Якщо повторити це кілька разів, то дійсно ви почуєте, як тіло розігрілося, стало такою очень мягкое, вы проснетесь, наберетесь энергии и, в принципе, уже как бы день у вас будет прекрасный. Так, запам'ятали. І ось, я думаю, те, що хвилює більшість зараз, в інтернеті почали з'являтися новини про те, що йога може бути не такою вже і безпечною та корисною. Ось, наприклад, вже почали з'являтися лунати попередження, що може наражати на небезпеку саме, зокрема, стегон, що вони начебто починають боліти після довгих занять йогою. Чи ви помічали це за собою і як це можна пояснити, чому з'являються такі попередження? Ну, я займаюся вже 8 лет, и до этого я никогда не занималась растяжкой. То есть у меня не было гибкости, у меня не была крепкая спина, да, или сильные суставы. И за эти 8 лет занятий я, наоборот, улучшила свою физическую форму. У меня очень сильное тело стало, укрепились суставы. И буквально вот недавно я освоила поперечный шпагат. То есть до этого я никогда не садилась в поперечный шпагат. В продольный я 2 года назад села, а в поперечный буквально где-то год назад. И скажу, что это было без травм, и чувствую я себя прекрасно. То есть я не замечала таких ощущений. Это, возможно, так индивидуально все? И... Мне кажется, да. Если у человека есть какие-то свои ограничения, да, то их надо учитывать просто при занятии йогой. То есть каждый человек отвечает сам за свое здоровье, за свои ощущения. Инструктор не может чувствовать то, что чувствует человек. Да? Он дает как бы общую тренировку, а человек уже осознанно должен подходить к практике и заниматься правильно, осознанно, переносить внимание на ощущения и сравнивать вот эти ощущения с болью или просто какой-то как бы дискомфортом в растяжке. Так, тож слідкуйте за своїми, те, що відчуваєте. І от хотіла також запитати, що от ми часто говоримо про йогу, займаємось, але от їх багато різновидів. Здається, якщо я не помиляюсь, там 15 і більше. Як визначити зі своїм, на яку ходити, якою займатися, чи все ж можна це все робити в комплексі? Ну, я думаю, что первое правило, по которому человек должен выбрать, да, какой-то свой вид, это занятие, во-первых, должно нравиться. Это во-первых. Во-вторых, занятие должно приближать вас к определенной цели, то есть чего вы хотите достичь в практике. Действительно, видов йоги очень много. Если нравится более такая силовая, динамическая йога, то это аштанга йога. Вот. Если вы хотите больше такие как бы в медленном темпе, статические упражнения, то это хатха-йога или йога Айенгара. Если вы хотите больше отдохнуть, релакснуть, да, вот больше медитации, то это уже идет йога нидра, йогический сон. Если вы хотите пробудить какую-то энергию в себе, то это йога кундалини. А если вы хотите все в комплексе, то это адха-йога. Так, запам'ятали, так, як визначитись. Скільки часу можна приділяти йозі, можливо, в день, в тиждень, і коли найкраще займатися, зранку, чи ввечері, чи в обід? Ну, на самом деле, такого нету, что вот заниматься лучше или утром, или в обед, или вечером. Просто у каждого человека свой график. Кто-то ходит с утра на работу, и у него есть возможность заниматься вечером. У кого-то наоборот, работает с обеда, ему лучше утром прийти на занятия. Самое главное – это регулярность. Заниматься регулярно, и тогда результат не заставит вас ждать.
Так, запам'ятали? Запам'ятали, як визначити зі своєю йогою, скільки нею займатися, і просто нехай все буде у вас намасте. Це добре, так? Ольга Пивоварова, тренерка з йоги, сьогодні була у нас в гостях. Дякую вам за цей комплекс. Я думаю, наші глядачі тепер легше будуть приходити до тями зранку, прокидатися. Головне – періодичність, постійно займатися. І тоді у вас все буде круто і добре. Так?